В арсеналі компанії iCanBeat є чимало смартфонів. Є великі, є потужні, є елегантні. Але наш сьогоднішній герой, NetApp Mercury S, напевно, один з найоригінальніших. Ну, і що в ньому такого оригінального, запитаєте ви? Насправді, він дуже сподобається автомобілістам. Ну що, поїхали на тест. Почнемо з дизайну. Він у цього NetApp доволі традиційний. На передній панелі бачимо цілком звичні сенсорні кнопки. Фронтальна камера та датчик освітлення зміщені максимально вправо. На задній стінці бачимо основну камеру та розріз динаміка ліворуч внизу. Вся стінка покрита матовим матеріалом. Він приємний на дотик, його важко подряпати, та він додає гаджету певної, ми би навіть сказали, містичності. В цілому дизайн вдалий. Але головне – це, звісно, діагональ його екрану – 5,8 дюймів. Ідеальний розмір для того, аби один гаджет міг сумістити у собі функції смартфона, планшета та навігатора. На таких габаритах переглядати будь-який ваш маршрут на Яндекс чи Google картах буде більш ніж зручно. Вам не доведеться зайвий раз роздивлятися, на якому ж там перехресті вам все ж таки повертати, та де там насправді пробка чи аварія. Ви не дивитеся на свій смартфон зайвий час у порівнянні з меншими діагоналями. А це, на секундочку, питання вашої безпеки на дорозі та людських життів. Одразу порадимо вам докупити до NetApp Mercury S і кріплення, а основний момент при покупці повинен стосуватися швидкості виймання апарату. Виймання смартфону має бути максимально спрощеним, адже вам доведеться виконувати цю операцію дуже часто. Але діагональ екрану – це не єдина цікавинка цього гаджету. До таких можна віднести і підтримку ним двох традиційних сім-карт. Ця фішка стає для нас вже потрохи звичною, тим не менш це, погодьтеся, приємний бонус. Із картками тут все стандартно. Маємо надзвичайно широкі налаштування для кожної з них. Можна встановити, з якої з карток ви будете відправляти смски, яка буде активною для інтернету і таке інше. При цьому модель позиціонується як доволі доступна, що досягається за рахунок помірних технічних характеристик смартфону. По-перше, екран тут VGA типу з роздільністю 800x480 пікселів. Не варто вимагати чогось надзвичайного від цього смартфону і в плані потужності. Тут стоїть двоядерний процесор Cortex-A9, що працює на частоті 1 ГГц. Це хороша робоча конячка. Основна камера також абсолютно стандартна – на 5 мегапікселів з нормальною якістю знімків. Цей смартфон можна справді назвати універсальним і таким, що постійно допомагає вам заощаджувати гроші. По-перше, на придбанні навігатора. А по-друге, на дзвінках. Не забуваємо про двосімність апарату. Тож, якщо ви не особливо полюбляєте розкидатися грошима, радимо звернути на цю модель увагу.